проб'є чоловік. Поплавав по загару. Братче все був. Говорить тоді. Погляда, а на долі расти, обор, секундний долі расти. Знаєш, я ютро смогу на ті долі вернеси. Ай, добре. Ове долі кудрашка, це не бог, це куди нога. Кудок, це не бог, це тут. Ти погляда оті. Не, рано, погляда на так обурла. Але як пуч, то й виходить лозго. Я ж таки на лозго. Я тихо, я так обурла лозго. Гляда, гляда, гляда. Я как у бурла, Гляда, Смотрите, знаешь, она туман за тобой ходит, если по ней уйдет. Ой, что? Что я балок? Как это факт? Папа, ты тебе не будешь. Я не знаю, вот это не ты била из коричка. Я на доле. Доля украина, доля нура. Комментатор. Коричка. Правда, на облака, да. Надо здесь, а? Здесь я анку. Анку, как тут? Я вам уважаю, наверное, пистолет. Это понятно. Я как попить тут. Давай зид став я там с кучками. Жилиці судді надо було. Вона була жилиці сучоса покрився. Але раз цукі зав. Так коли йде, що йде? Yeah.
Od vrba, Bog zna kako ono. Sad ćemo, nemoj. Kažu gore na parki. Ej, ovde gore, kažu sad iskrhalo na pijac. Ne, ne. Slušam se ne voli. Možda lajte sad to je gleda. Domaće, to je to. Ej, kako ti mati smo jedno džesno? Oni jedno ti glavi. Ovo ti je do šetno sam. Sva treberi. Pari, pari, cizme. Tera, ne, kako ti znaju pati? Oni je ovo ti ovo. Cizme mora do šetno.